На Міжгірщину пан Ігор приїхав з Криму 3 місяці тому. Зараз облаштовує свою оселю та утепляє свій новий будинок. Чим буде займатись, поки не знає, однак переконаний, якщо місце подобається, то й справа для душі знайдеться. Ну, не знаю, що побачимо. Гори, свіжий воздух, тишина, люди хороші. От пан Євген у Пилипці досить давно. Коли сюди приїхав на відпочинок, а згодом вирішив і зостатись тут жити та розвивати свій бізнес. Зараз у чоловіка свій готель, ресторан та чани. Я приїхав з Хмельниччини. 7 років приїжджав, відпочивав, сподобалось і розбудувався тут. Кількість тих, хто вирішує облаштуватись в цьому гірському селі назавжди, щороку збільшується. Та спершу сюди усі їдуть як туристи. Пані Ганна, місцева жителька, розповідає, з того часу, як займається зеленим туризмом, відпочивальники приїжджали майже з кожного регіону України. Києва, Зволинський, Львівська область, Тернопільська, Ровно, Харків. Люди приїжджають із різних країв. Сюди їдуть ті, хто не любить метушню великих міст та хоче побути наодинці з природою. Поки вони лише туристи, та цілком можливо, колись вони стануть місцевими жителями.